І всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо грати в гру Getfy. Getfy 2. Да, це дуже класна гра. Тут можна виконувати місії, ну а також треба від поліцейських їжджати на різних машинах. Ось це моя найулюбленіша карта. Так, о, я вже бачу поліцію. Ага, тупий коп. Він мене ніколи не догонить. Ну а поки ми уїжджаємо від поліції, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Яке корм для риб, та які? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями та не забувайте нажимати на колокольчик. Ну а ми починаємо. Так, їду. Ай-яй-яй, отстань. Важко. Я вже дуже довго, ну я вже... довго не граю в Getfy, ну, десь рік точно. Ну, не рік, но місяця, ну, місяці 4-3, ну, 4-5 місяців десь так. Це точно. І тут, кстати, скоро буде 15, а це бачите, там 130, 137, 134, це очень. 300 очків, коротше, появляється в одній. О, я цей, коротше, білий, коп, він дуже, ай, що взривається. А цей, коротше, білий коп, він самий швидкий. Вісі. Або знали. Ай, я тут не повертаю. Добрий нахід телефон! Це невозможно, друзі. Це... Я поіграю за оцю синю, вона дуже прикольна. Дивіться. Все, їдемо. Так, монетки. Раз. Хорошо. Опа, ще дві монетки бачу, ладно. Поїду прямо. Так, хопочки, мопочки, льопочки, покачки. І... О! Бум-бум. Єсть! Получайте. Осторожно. Так, тут у нас... О, да! Оце я люблю. А знаєте, друзі, що це таке? Ну, я ви не знаєте, але це... Уничтожительний. Ти, якщо повертаєшся до машини, вона зривається. І все, і вам уже ніхто не страшить. Вони вже від мене витікають. Що, бійтесь, да? Хочу грати на оці самі швидкі машини. Так. Я поїхав. Ви бачили! О боже, як мені повезло! Так. Заворотик сюди. Опа, а я тут ставлю швидкий. Вийти фото, вони даже не можуть. Це моя вертушка, я бачу, це моя вертушка. Ой, стань, кукашка. Ой. Це моя вертушка гониться. А який авіаудар? Я не хочу авіаудара. Ніякого, вонючого. Я дивлюся. Це все буде чорний дим? Значить, я чуть-чуть це, і мені я загорюсь. Ні. О, боже, повезло. І все одно чорний дим. Ай. Там!
Ну, хоч потушився, скажем так. Так, наступна в нас машинка буде... Я так пообсуждав, я так подумав. Ну, нехай, я не знаю. Може, оця генерал. О, пісенька фермера. У-ху. І бам! Хопа. А мене не видно, а я не скажу. Ти що, блін, брався, постой! Та пусти, дурацькі фермери, що тут ти поїзд? Забув. Так, опачки. Пушки, пушки! О, давай, тебе не замітили. Ай-я, відстаньте! Відстаньте, я не винуватий. Я обичний гражданський, який просто хоче, щоб за мною знався спецназ. Відстаньте, давайте я вам заплачу якусь суму. Пожалуйста, давайте я вам суму якусь заплачу. Так, блин, ти чого мені вулиці перекриваєш? Давайте я вам заплачу. Сделка. Да, понимаю, сделка на деньги. Ну просто заплатить денежку. Если вы не знаете, что такое денежка, это бумажечка. Да отстаньте от меня. Что я вам такого сделал? Уже вы уже шипы расстреляете. Нафиг. Давайте сделку. Ну я бы не сделку, но давайте я вам хорошо заплачу. У меня есть тут дуже. Да откуда вот ты взялся, малявка? Да я тут говорю. У меня дуже богато денег. Давайте я вам заплачу деньжаточка. Пожалуйста, отстаньте. Давайте я деньжаточка заплачу. Гениально. Так. Ми, мабуть, зараз протестуємо останню машинку. Це у нас буде БТР. Посмотрите, БТР. Да, понимаю, вибачте, що так зелений, но такий режим. БТР. Хоп, ти чого? Ну там звалися. Та звалися! Ти хочеш один на один? Хоп, ти хочеш один на один? Іди нафиг. Хто мені указує, що мені треба робити? Я, блін, воєнний. Та чого ви до воєнного прицепилися? Ви достали? Та я вам... Я вам верну. Отцепіться від мене. Ви не хоті, я не Міша. Офігел! А ну вон пішли! Ну вон пішли! Мені треба покушати! Ви що, нариваєтесь? Ти вон! Ти що, ви нариваєтесь? Отак, смотри! Ага, да-да-да, це той режимчик! Да-да-да, я тут тут брав! Ти свобода, продовжуй! О, іди сюди, моя! Все трохи! Та хто шипи постелив? А, я не Їдем. Пожалуйста, быстріше. Так, все. Та беретеся, отстаньте. Отстаньте від мене. Я вам хорошо заплачу. Так, давайте я вам пончики дам. Поліція ж любить пончики. Останьте, я вам кончики дам. Ви що, ви любите кончики? Як це ви кончики? Хоч 346. Ну і, друзі, я думаю, на цьому наш ролик буде закінчуватися. Всім гарного вечора. Всім пока-пока. Не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на мій канал і діліться відео з друзями. Пока!